Взимку тепличні помідори більше не купую. Мої помідори з городу завжди залишаються свіжими та натуральними. Всім привіт! Ви на каналі «Домашній запас». Ділюсь рецептом, як зберегти в помідорах свіжість та натуральність та взимку відмовитися від тепличних аналогів. Для цього рецепту найкраще підходить сорт сливка середнього розміру. У мене 4 кілограми. Мию. Роблю неглибокі розрізи хрест на хрест. Поставив нагріватися воду. Також підготував ємність із холодною водою, а для кращого ефекту поклав акумулятори холоду. Вода закипіла. Невеликими партіями опускаю помідори в киплячу воду та витримую там 2 хвилини. Потім перекладаю в ємність із холодною водою, щоб швидко їх охолодити. Так повторюю кілька разів. Тепер легко можна видалити шкірку та плодоніжку. Ось так виглядають очищені помідори. Тепер готую заливку. Для цього беру недорогі помідори, великі з тонкою шкіркою, для соку. І соус український, який значно покращить смак нашої заливки. Помідори розрізаю під м'ясорубку, видаляю плодоніжки. Додаю 5 зубчиків часнику та пропускаю все через м'ясорубку. Далі цей етап можна пропустити, але я все ж таки протру отриману масу через сито. Це дозволить зробити заливку більш ніжною та красивою. З урахуванням соусу український у мене вийшло близько 2 літрів томатної заливки. На цей обсяг додаю 10 грамів солі, 5 грамів цукру. За потреби їх кількість потім можна підкоригувати. Основну заливку ставлю на середній вогонь. Додаю соус український, у банці 465 грамів. Добре перемішую. Додаю сіль, цукор, 2 грами лимонної кислоти – це покращить процес зберігання. Важливо періодично пробувати соус, краще він буде не солений, ніж пересолений. Підготуйте банки. Для помідорів такого розміру півлітрові не підійдуть, я використовуватиму літрові. Стерилізувати їх не потрібно, так само, як і кришки. Щільно закладаю помідори в банки. Соус закипів. Варю на маленькому вогні ще 10 хвилин. У кожну банку додав трохи гострого перцю чилі для пікантності. Розливаю соус по банках і одразу закриваю ключем, за винятком однієї. Трохи згодом розповім чому. Ось так виглядають банки із помідорами, але їх ще треба простерилізувати. Зробити це можна в каструлі з водою, для цього банки кришками тільки прикриваються, а вода набирається по плечики банок. Або в автоклаві. Щоб показати на прикладі, одну банку я не закривав. Ставлю в каструлю, на дні постелена ганчірочка, вода по плички банки.
Доводжу до кипіння, зменшую вогонь та стерилізую 20 хвилин. Якщо у вас півлітрова банка, для стерилізації 10 хвилин вистачить. Потім закриваю ключем, перевертаю і накриваю ковдрою до повного остигання. Інші банки завантажую в автоклав, але спочатку дізнаюся про їх температуру, оскільки гарячі банки ставити в холодну воду не можна. 44 градуси. Отже, перед тим, як ставити банки, температуру води в автоклаві потрібно довести до цього значення. Було 27 градусів, стало 43. Можна ставити. Виставляю час стерилізації 20 хвилин, температуру 100 градусів. Автоклав вийшов на робочий режим. Важливо, навіть при нагріванні до 100 градусів автоклав потрібно закрити і накачати тиск 1 атмосферу, щоб не зірвало кришок. Ось такі помідори в томатному соусі вийшли. Робимо за таким рецептом щороку, і результатом завжди задоволені. Яєчня із свіжими помідорами взимку гарантована. Якщо відео було корисним, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, попереду ще багато смачних і незвичайних заготовок. Всім добра та миру!